Така виставка в обласному державному архіві вперше, розповідає його директор Юрій Гумен. Адже до цього тут традиційно виставляли лише документи. Проте для одного із своїх фондоутворювачів Ярослава Омеляна зробили виняток. І тепер на стінах архіву – його роботи. Картини – графічні та акварельні. А у них, каже автор, любов до людей, України та життя. Одна із провідних тематик у творчості Ярослава Омеляна – Шевченківська. Із Кобзарем, зізнається, мав і схожу долю. Зокрема, роки ув'язнення в Сибіру. Це свого роду теж збагачення думки, поняття. І ти, пробувши такі умови, і бачиш той несправедливий світ, просто замовкаєш і перестаєш говорити, ділитися з людьми, тому що щира думка в нас переслідувалася, і от прийшлося в собі то тримати. Не все можна було намалювати, але я дещо намалював сибірських ескізів малесеньких, і в мене є підготовлена виставка. Через те, що працює щоденно та невтомно, творчі спадщині Ярослава Омеляна можна позаздрити. Понад сотня оформлених книг, понад півтисячі екслібрисів та сотні картин, ескізів та замальовок. Друзі жартують, вже десятиліттями ходить до себе в майстерню, як на роботу. Яку треба мати внутрішню самодисципліну, щоб кожен день приходити в свою майстерню, так, наче державну установу, і працювати до обіду, потім йти на обід і повертатися знову, і знову до вечора працювати. Кандидатуру художника Ярослава Омеляна колектив Держархіву Тернопільської області висунув цьогоріч на здобуття відзнаки «Честь та гордість Тернопільщини».